А ви знаєте, що ВВП за другий квартал 4,7%, чого не було раніше в Україні ніколи. Неправда. У другому кварталі ВВП зріс на 4,6%. Але така ситуація в Україні не вперше. Наприклад, у 2011-му ВВП України щоквартально зростав на 4,6%. Це країна, яка входила в 6 стран самих сильно розвитих і в п'ятірку по торговлі оружием, щоб було твердо і понятно на мировому рівні. Це Україна. І було це не давечі, як буквально 10 років тому назад. Неправда. Згідно з даними Стокгольмського інституту дослідження проблем миру, 10 років тому, тобто станом на 2009 рік, Україна була на 11-му місці серед експортерів зброї у світі. Бюджет я хочу Києва 5 років тому, 4 роки тому, був 18 мільярдів гривень, а сьогодні 60. Неправда. На 2019 рік заплановано доходи у розмірі 57,4 мільярдів гривень. А от у 2015-му доходи бюджету Києва були на 49% більшими, ніж каже спікер – 26,8 мільярдів гривень.